У Черкасах міська рада розпустила свій виконком і позвільняла всіх заступників мера. Ті не догодили депутатам, бо нібито працюють не за законом. Принаймні, така офіційна версія. Нинішній переворот у мерії вчинили регіонали. І що несподівано, їхніми союзниками стали батьківщинівці та депутати дрібніших опозиційних фракцій. Із подробицями Вікторія Курченко. Одним махом 34 депутати лишають Черкаси без виконкому, мера без команди, раду без стабільної більшості. Досі тут союзниками були вільні демократи та регіонали. Останній заварили кашу. Виконком їм не догодив, бо нібито працює не за законом. Хоч самі ж білоблакитні мають там аж третину членів. Фракція партії «Регіон» – основний двигатель цього рішення. Більшість була не у нас. Прийняття рішень не приймалися, вони бували не полностью отрегулировано с линией партии. Поэтому мы хотим изменить немножко структуру, прошу прощения, изменить структуру. Я думаю, это нормально. Та як би не хотіли білоблакитні переформатування на свій лад у кабінетах влади, голосів для перевороту їм не вистачило б, аби не допомога нових спільників. Батьківщинівці та депутати ще кількох опозиційних фракцій, як і подейкували в кулуарах, таки приєднуються до регіоналів. Тільки-но проголосувавши, новоявлені союзники один поперед одного беруться виправдовуватися, що їхня коаліція тимчасова. Наша последовательная позиция, та, которая была с самого изначально, мы ее поддерживаем. Мы не голосовали за этот выконком, мы не голосовали ни за одного заступника мэра. Время показало, что они неэффективны. Іншої думки – самі члени виконкому. Їм найбільше депутати дорікали за тарифи, утиски прав дітей війни й обмеження свободи вуличних зібрань. Керуючий справами виконкому запевняє, частина претензій узагалі до попередників, а решта, мовляв, безпідставні. Враховуючи неконструктивність прийняття сьогодні міською радою рішень, існує загроза того, що виконавчий комітет не буде сформований, і містяни просто залишаться без вирішення своїх питань. Це щотижня десятки звернень громадян на розгляд, це щотижня десятки оперативних рішень з управління містом. Усе ж останнє слово за міським головою, а він уже натякнув, що рішення ради про відставку виконкому може ветувати. На роздуми має 5 днів. Очевидно, що камінь спотикання – це міські голови. І всі сьогодні, так би мовити, всі ці постріли – це, так би мовити, спроба пограти м'язами, і загалом у організаторів був план сьогодні вийти на 45 голосів. Дуже активно працювали силовики, працювали майже по всіх депутатах вільних демократів, але зламався тільки Жмаєв. Вільні демократи вже заявили про розірвання коаліційної угоди з регіоналами. Тепер, кажуть, шукатимуть надійніших соратників і почистять свої лави від зрадників. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.